Чимало геніїв народила українська земля. Тих, хто суттєво вплинув на розвиток людства. Але, на жаль, імена багатьох з них сьогодні забуті, загубились у вирі часу та подій. Нагадаємо про них і собі, і світу, адже нам, направду, є ким пишатися. Загублені імена з Романом Ясіновським. Соня Делоне. Жінкою, яка випереджає епоху, вважав художник Робер Делоне свою дружину, українську француженку Соню Делоне. Леді абстракціонізму, як називали її у паризьких мистецьких колах, захоплювалася яскравими кольорами, які, за її твердженням, були барвами дитинства, барвами України. У 18 років Соня вирушила вчитися живопису до Німеччини, а згодом – до Франції. Париж подарував їй неймовірне щастя. Шлюб Соні та Робера Делоне став дивовижним поєднанням кохання та творчості. «Він дав мені форму, я дала йому колір», – казала художниця. Експерименти з кольором Соня перенесла з живопису на інші творчі галузі. Вона стала однією з перших, хто інтегрував мистецтво у моду. Захопилася створенням одягу та текстилем. А зшита у техніці печвер-ковдр для маленького сина поклала початок її особливому стилю. У центрі творчої уваги Соні опинилися також взуття, меблі, автомобілі, килими, ілюстрації до книжок, вітражі тощо. Представники будинків моди Ів Сен-Лоран та міс Соні вважали українську дизайнерку своєю музою. А її яскраві кольори і сьогодні надихають таких відомих дизайнерів, як Дольче і Габбана. Соня Делоне запевняла, що любить творчість більше за життя, а життя української парижанки було таким само яскравим, як і її твори.